25 серпня о 14 годині на телефон чергової частини Лиманського відділення поліції надійшло повідомлення про замінування міського залізничного вокзалу. Поліцейські негайно відреагували на повідомлення про можливий вибух. Вже через кілька хвилин найближчі наряди блокували переміщення людей по мосту над залізничними коліями. Начальник поліції Слов'янської оперативної зони Сергій Альошин керував своїми підлеглими, а також організував їх взаємодію з представниками СБУ, Державної служби з надзвичайних ситуацій та працівниками залізниці. Значит, вчера в 14 часов на ЖД вокзал города Лимана поступило сообщение о том, что здание ЖД вокзала города Лимана заминировано. Значит, личный состав был поднят по тревоге, было оцеплено полностью помещение и территория ЖД вокзала сотрудниками Лиманского отдела полиции, эвакуированы все граждане, которые находились там. В ходе проверки сотрудников Главного управления национальной полиции Донецкой области и сотрудников МЧС взрывчатых веществ не обнаружено. Вы знаете, люди отнеслись спокойно, с пониманием, и на требования сотрудников полиции покинуть, то есть выполнили все законные требования. У пошуках вибухових пристроїв було оглянуто зали для пасажирів, службові приміщення, прилегла територія і навіть вагони електропоїздів, що стояли на станції. Рух транспорту був припинений. Переконавшись, що загрози життю громадян немає, правоохоронці зняли оточення і вокзал запрацював у звичайному режимі. Данное мероприятие проходило более двух часов, осмотр всех помещений, и складских, и рабочих помещений, площадей ЖД вокзала. То есть где-то в 16-16.30 мы уже запустили людей, которые начали работать на своих местах, и движение было продолжено. На настоящий момент у нас установлен телефон, с которого звонили, где он находится, и конкретно сейчас проводятся оперативно-розыскные мероприятия по, будем так говорить, документирую доказательную базу этого человека. Данный человек, скажу, находится на временно неоккупированной территории Украины, то есть в городе Донецке. Что касается Лимана, ЖД вокзала города Лимана, то это уже второе было зимой. То же самое, проведено мероприятие, ничего не обнаружено. Аналогічне повідомлення надійшло у Краматорський та Олександрівський відділок поліції. Чи внесені вимушені коригування в рух поїздів, доки невідомо. Згідно відповідної статті Кримінального кодексу України, зловмисникам світить від 2 до 6 років позбавлення волі. Я хотел бы обратиться к гражданам, да, в случае обнаружения каких-то подозрительных предметов, оставленных или возле мусорного бака, или где-то под стеной, то ничего не трогать и немедленно сообщить на 102. Для того, чтобы приехали специалисты, посмотрели, является оно взрывоопасным или нет.